OMTV.ua про головне. Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 мільярдів економічної допомоги Україні. Українські збройні сили використовують досвід давніх греків та римлян, щоб зупиняти ворога. Вот он, звіриний нацизм, в самом, що не есть его проявлении, насчет того, що таке, з ким ми боремося. Зокрема, вони використовують так звані кальтропи. Це зброя ще з часів армії Олександра Македонського. Принцип роботи такий. Із дрони скидаються кальтропи. Як би вони не впали, один із шипів завжди буде стирчати вгору. Таким чином, транспорт окупантів змушений був зупинятись, оскільки в нього будуть пробиті колеса. І так його буде легше знищити. Це один із багатьох тактичних прийомів, які використовує один із наших підрозділів. Напевно, варто почати з самого задуму. Російська Федерація залишається задум незмінний, глобальний і ключовий. Це знищення української державності і знищення українців. Відповідно, ці завдання противник реалізує повзуче, наносячи враження постійно по нашій критичній інфраструктурі, по енергооб'єктах, а також, відповідно, проводячи достатньо активні дії на лінії бойового зіткнення, окупуючи області Донецька, Луганська, для них залишається пріоритетними. І, зокрема, в рамках виконання цих завдань для противника наступним етапом, таким важливим є після Авдіївки, це населений пункт місто Часів-Яр. Чому це є важливо? Тому що це панівна висота. І в разі володіння нею противник зможе організувати вдалий плацдарм для продовження окупаційних дій в напрямку населеного пункту Константинівка, як наслідок Дружківка і до Краматорська. Такі в противника задум, і відповідно вони будуть тиснути. Що стосується обумовленості датами, так, дійсно, противник любить різного роду дати, вони до них прив'язуються. Але треба усвідомити, що противник веде активні штурмові дії постійно. І посилення їх перед 9 числом точно буде. Очікуємо найближчим часом масованого продовження ударно-штурмової дії від ворога. І відповідно готуємося. І скажу ще раз, готуємось. І третє, готуємось в усіх напрямках для того, щоб відбивати ці загрози, які від ворога будуть відбивати ці атаки. Щоденно впроваджуються роботи, навіть коли, от знаєте, кажуть, є таке затишше на полі бою. Що таке затишше на полі бою на поточний момент на Бахмутському бітингу? Це коли противник провів за добу 20 штурмів. Це умовне затишше. Коли противник і там застосував незначну кількість броньованої техніки, близько там 6-7 одиниць. Активними діями називається це застосування більше 30 одиниць броньованої техніки і всього наявного озброєння з масованим враженням. Тому напрямок кипить, напрямок горить, противник штурмує додатково ще Богданівку, Іванівське, намагаючись зайти по флангах, але за минулу добу тактичних успіхів не мав, і при достатній кількості техніки, технічних засобів, я за це дякую українцям, принагідно вашому каналу, що також підтримуєте ініціативи, підтримуєте збори, Сили оборони мають ті засоби, якими можуть протидіяти ворогу. Звісно, перелом в цій війні може принести військова допомога, зокрема, від Сполучених Штатів Америки, в якій задекларована номенклатура вогневих засобів, як протиповітряної оборони, так гармат, боєприпасів до них. І основою з основ продовжують залишатися літаки. Так чи інакше, нам треба засоби, якими ми зможемо ефективно нищити ворожу авіацію. Тому що ті типи боєприпасів, які скидаються по українських позиціях, керування авіабомби, вони мають надзвичайно суттєве враження, від них достатньо складно заховатися, переміститися, вести противника в оману. І противник це розуміючи, маючи ці кількості в засобі, намагається максимально активно їх застосувати. Тому формула утримання наших позицій достатньо проста. Підтримка української нації, розвиток державних програм і, звісно, невіднятною частиною є міжнародна військова допомога. Без неї об'єктивно буде дуже складно. Та знаєте, пане Юрій, коли ми читаємо якусь західну пресу, де світ готується до російського наступу, а потім спілкуєшся із українськими військовими, і вони кажуть, слухайте, а назвіть хоча б одну добу за ці понад два роки повномасштабної війни, коли цих наступів не було. І якраз ви показуєте приклад в конкретних цифрах, що виявляється тихий день, більш-менш спокійний, це всього-навсього 20. А так, що в принципі для більшості це все одно звучить надзвичайно страхітливо. У той же час, пане Юрію, ближче до вашої спеціалізації,
Росії про безпілотники кілька слів. Великий матеріал вийшов з Washington Post, де сказано про те, що безпілотники перетворили так звану сіру зону фронту в зону смерті. Велика концентрація безпілотників в небі фактично паралізувала бойові можливості. І що важливо, тут аналітики підкреслюють для обох сторін. Вони не говорять, що в когось є перевага, зокрема у росіян, мовляв, це не дає якраз просуватися і створювати великі наступи. Американські аналітики називають цю ситуацію патовою, та що і ми, і вони навчилися, ну, зокрема, FPV-дронами користуватися. Чи справді це дуже це близько до правди? Я розумію, наскільки велику загрозу взагалі становлять FPV-дрони. Ми бачимо відео з нашого боку, з їхнього боку. Ну, справді, небезпечне озброєння, ми говоримо тільки в контексті українських військових, тому що хочеться, щоб ви були захищені. Як виглядає ситуація на полі бою якраз із застосуванням безпілотників? Ну, так, щоб було зрозуміло, якщо на початку 23-го року до більшості передових позицій можна було маневрено підскочити на легкоброньованій, броньованій техніці або на автівках, які забезпечували сполучення, звісно, завжди був ризик попасти під артилерійський вогонь, мінометний обстріл, десь наїхати на засаду, попасти на ПТУР, то на поточний момент є вітинги фронту, де тільки пішим порядком треба рухатись 5-7 кілометрів до передової позиції. Тому що будь-яка техніка, яка з'являється в зоні, навіть якщо ця техніка має засоби радіоелектронної боротьби, може бути знищена. І так відбувається як у нас, так і в противника. Просто вдумайтесь в цифри, зараз скажу по противнику. Під час чинення ударно-штурмових дій з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки противник втрачає на полі бою від 50 до 70% цієї техніки. З цих 70% візьмемо максимально, мінімум 50-60% це те, що вражається засобами саме безпілотних систем, зокрема FPV-дронами. Тому дійсно безпілотні системи розвідувальні ударні, вони змінили хід бойових дій. І броньована техніка, вона не можна сказати, що втратила свою актуальність, але її коефіцієнт корисної дії на полі бою суттєво знизився. Для нас це є дуже добре, тому що противник переважає нас за кількості легкоброньованої броньованої техніки, а враження вони йдуть дзеркальні. Тому в нас не було просто такого ресурсу значного, який противник міг би так нищити наполегливо, як ми це робимо по відношенню до ворога. Ну і наостанок я вас запитаю, теж виходив матеріал про те, що, не знаю, якщо ви, звісно, стикалися, американці ж багато чого нам передавали, ну і ніхто не приховував, що Україна це стала певною мірою наша війна і наш фронт полігоном для тестування західного озброєння, в чому, в принципі, ми і не проти, там воюємо тим, що дають. Ну і американці передавали свої безпілотники. Так от їх якраз, зокрема, і зі слів українських військових, але американські експерти назвали неефективними. Мовляв, далеко не все, що розпіарено, все, що маркується Британію чи Америкою, воно ефективне. Це, власне, пов'язано із тим, що вони не могли в бойових умовах все це відтестувати, і в них є свої певні внутрішні обмеження в Сполучених Штатах Америки. Ну і фактично, коли намагалися застосовувати ці безпілотники на полі бою, вони не показали тієї ефективності, яка закладалася розробниками. Чи чули про такі історії, і чи справді, ну, на сьогоднішній день, можливо, більше покладаємось на те, що виготовляється в Україні? Тут можна все максимально раціонально і логічно пояснити. В світі не було таких масштабних бойових дій, так, і не зіштовхувалися настільки технологічні два полюси. Так, Російська Федерація, як би нам не хотілося, щоб вони були геть ніякими, називаємо це так. На жаль, вони також технологічно достатньо розвинені, постійно вдосконалюються, мають потужний військово-промисловий комплекс. Так ось, на що робилася ставка Сполученими Штатами Америки, країнами-союзниками, ми пам'ятаємо всі Байрактари, так, безпілотники. В умовах, де нема насичених протиповітряних засобів противника і шаленої радіоелектронної боротьби, ці засоби, тобто важкі безпілотники, які несуть певні типи боєприпасів, в тому числі корони, вони є конче ефективні. На це була зроблена ставка країнами-партнерами, союзниками, зокрема Сполученими Штатами Америки. Війна повномасштабна з Російською Федерацією показала про те, що актуальність таких засобів звелася майже до нуля. І зовсім інша категорія безпілотних систем зараз стала ефективна на полі бою. Тому дійсно наші партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, детально аналізують, що відбувається на полі бою, і намагаються вже свій військово-промисловий комплекс переорієнтовувати на ті технічні рішення, які
є на поточний момент ефективними на полі бою в Україні проти Російської Федерації. Єдине, що ці процеси, за моїм переконанням, з ресурсом наших партнерів йдуть достатньо кволо. Україна в цьому напрямку просто взлетіла в космос, об'єктивно, в усіх системах. Ми перші на воді, ми перші вночі, за рахунок важких нічних бомберів, так, в тих засобах, де противник має доступ до комплектуючих, це, зокрема, FPV-дрони, які збираються з китайських комплектуючих, це, зокрема, розвідувальні засоби Mavic, Autela, які Росія може закуповувати без проблем в Китаї. Тут, звісно, ворог знаходиться в перевазі, буде знаходитися ще певний час. На самій Україні сьогодні при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спікер Конгресу США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом. И который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.